Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні 525-й день війни, і ми продовжуємо допомагати Збройним силам України, нашим захисникам. І так, запускаємо челендж усім підприємствам. Прошу підтримати цю ініціативу. Задонать на благодійний фонд один свій робочий день. Перерахуй заробітну плату за один день на благодійний фонд для придбання захисникам нашим потрібного обладнання. Що ми маємо сьогодні? Декілька місяців працівники КМДА Київської міської державної адміністрації та комунальні підприємства міста Києва, це дитячі спортивні юнацькі школи, донатили на благодійний фонд один день заробітної плати. Назбирали майже 750 тисяч гривень, і ми придбали найсучасніші дрони. Сьогодні, прямо зараз, ми передаємо ці два дрона бригаді Національної гвардії України «Азов». Йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!